А що стосується останніх заяв Інституту Хопкінса з Великобританії, то за їхніми дослідженнями, на жаль, треба визнати, вони кажуть, вони проводили свою особисту статистику, що після вакцинації не обов'язково покращується шанс не захворіти, а він може, як і заявляли багато експертів, в тому числі українських, ну ніяким чином не повпливати. Неправда. Університет Джона Хопкінса не повідомляв, що вакцинація не впливає або навіть збільшує шанси захворіти на COVID-19. Першоджерелом дезінформації є англомовний блогер, який провів хибний причинно-наслідковий зв'язок між темпами вакцинації від COVID-19 та хвилями захворюваності. І співробітники університету Джона Хопкінса, і експерти з різних організацій зі сфери охорони здоров'я наголошують, вакцини зменшують ризик як зараження коронавірусом, так і ризики ускладнень у разі хвороби. До речі, університет Джона Хопкінса – це американський, а не британський університет. Тому що саме лучшее місце на постсоветському пространстві для відкриття бізнесу зараз виходить в Білорусі. Тому що саме найвигідніше. Найвигідніше, да. Саме лучше база налогова, дуже справедливі суди, практически не вмешивается в бизнес государство, не контролирует, так как у нас с проверками, произвола нет, коррупция нулевая практически. Неправда. У рейтингу Doing Business, індексу легкості ведення бізнесу, Білорусь займала 49-те місце у 2019 році. І це не найкращий результат. На пострадянському просторі найкращі позиції посіли Грузія – 7-ме місце, Литва – 11-те місце, Естонія – 18-те місце та Латвія – 19-те місце. Після хвилі репресій та запровадження санкцій у 2020-2021 роках ведення бізнесу в Білорусі ускладнилося. За індексом сприйняття корупції за 2020 рік корупцію Білорусі оцінили в 47 балів зі 100. Кращі результати на просторах колишнього СРСР мають країни Балтії, в середньому 64 бали, Грузія – 56 балів та Вірменія – 49 балів. Но гораздо важнее сегодня переходить к прямым переговорам с «Газпромом» и про транзит на российского газа, и на закупки. Неправда. Бойко намагається довести, що Україні було б значно вигідніше відмовитися від європейського ринку газу та купувати блакитне паливо напряму в Росії. Але це хибна думка. Україна відмовилася від імпорту російського газу ще 6 років тому і з того часу інтегрується до ринку Європи. «Газпром» виконував роль важеля впливу Росії на Україну. Окрім того, що на той момент російська ціна зі знижкою була навіть вищою, ніж ринкова ціна в Європі, за ці нібито знижки Київ робив політичні поступки Москві та ставав залежним від неї.